Реформа децентралізації в дії значно розширює кількість інструментів та засобів для розвитку сільських громад. Так стверджують жителі ОТГ, ті, хто вже відчув збільшення коштів та повноважень на місцях. Бюджети ОТГ в рази перевищують кількість коштів у окремих населених пунктах. Кошторис Боромлянської об'єднаної територіальної громади, до прикладу, складає 32 мільйони гривень. 17 мільйонів ОТГ заробляє самотужки, решту залучає від інвесторів. Дали нам кошти 4,7 мільйона на розвиток інфраструктури. Що можна сказати? Практично ми всі вже роботи виконали. Це і відкрили відділення садочку у Новгородській школі, відкрили, зробили енергозберігаючі технології в Жаловській школі майже на 700 тисяч. Тобто ми хотіли підтягнути периферійні села до себе. 4 села великих – село Новгородське, Жаловка, Гребніковка. Ну, я думаю, що люди відчули покращення. Пішов, автобус купили, опорну школу створили, відділ освіти. Іще 2 мільйони витратили на благоустрій місцевих територій, облаштування пішохідних доріжок, спортивних майданчиків тощо. До розробки та обговорення програм соціально-економічного розвитку залучають молодь, а ідеї активістів влада втілює спільно з громадою. Так, за ініціативи молоді у Боромлі з'явився сучасний спортивний комплекс. В нашому спортклубі зараз займаються дві секції. Це секція дзюдо та секція боксу. Секції ці створені для дітей класів примірно перших восьмих класів. Тобто, а також у вечірній час до залу приходить займатися молодь нашого села. Тобто тренажер, там пограти теніс. У секціях з малечою займаються професійні спортсмени, що саме не могли знайти роботи у рідному селі. Тренування для дітей абсолютно безкоштовні, так само, як і для дорослих. Щомісяця кількість молодих людей, що тренуються тут, поступово збільшується, адже спортивної зали такого рівня не знайдеш і в районному центрі. Арбітрек, велотренажер, бігова дорожка є, також штанга, гантелі такі. А ще силові тренажери, зала для боксу, столи для тенісу. Загалом на спортивний інвентар громада витратила 100 тисяч гривень. За 250 тисяч відремонтували занедбане приміщення. Коштів не шкодують і на освіту. Сьогодні максимальна ідея закупівля різного інтерактивного обладнання, і інтерактивні дошки, і планшети, і різноманітні посібники, і книжки. Дуже багато всього ми закуповуємо. Відбуваються ремонти. Активність у громаді проявляють і наймолодші активісти. Надихаючись успіхами старших у співпраці з місцевою владою, школярі розвивають учнівське самоврядування. У школі є у нас учнівське самоврядування, воно працює, воно дієве. Значить, там щороку обирається президент із цієї шкільної спільноти. Учні беруть активну участь у плануванні розвитку навчального закладу, у плануванні заходів, які проводяться у закладі. Вони долучаються до різноманітних акцій. Вже у наступному році у Боромлі з'явиться футбольне поле зі штучним покриттям. Це, говорять жителі громади, стало можливе завдяки двом основним факторам. Інструменти для розвитку території, створені реформою децентралізації, та активна позиція молодих людей.